Олег Сенцов голодує 100 днів. Це відео на своїй сторінці в мережі Фейсбуку оприлюднив Центр інформації про права людини. Українська організація письменників, редакторів та перекладачів ПЕН спільно з Центром громадянських свобод провели акцію на його підтримку біля посольства Росії в Києві. Як розповіла одна з учасниць акції, українська письменниця Олена Стяжкіна, люди читають листи, що написали ув'язненому режисеру. Оскільки ці листи він не прочитав сам, їх читають люди біля посольств Російської Федерації. І такий собі спосіб розмови через Всесвіт. Тут є в тому числі діти різного віку. І це не тільки просто зворушливо, це історія про майбутнє. Це історія про те, що ми не будемо здаватися. Ми ніколи не здамося, бо ми не маємо права, коли наші діти ходять на такі акції, і коли вони є сміливими і тримають в руках напис «Сенцов, звільніть Сенцова», то ми маємо бути мужніми і маємо продовжувати боротьбу. Нагадаю, Олега Сенцова у Росії засудили на 20 років тюрми. Його звинувачують у підготовці терактів у Криму. Акції на підтримку ув'язненого українського кінорежисера проходять у Великій Британії, Кенії, Швеції, Данії та США. Чеські кінематографісти оголосили 21 серпня днем початку так званого ланцюгового голодування.